Боже, кого вас треба перевіряти, душа моя? Ви прийшли в Кірово. Скажіть, для чого ви обманули народ? Ви прийшли в Кірово, вас спитали. Звідки такі мільйони доларів статки у вас на рахунках? А ви кажете, а мої магазини, малінка, аптеки, просто я Літовчукові віддав оренду. На що ви набрехали? Ще одне, дивіться, ще одне запитання, він буде улибатися. Понімаєте? Скажіть, на що ви людям набрехали, що ми не платимо податки? Агроакт. Для чого ви набрехали? Дивіться, таких питань, як каже Микола Покарів, взагалі не було. Людина задавала питання, що ви минулого разу приїхали на автомобілі за 8 мільйонів. То я хочу сказати, що я спростував. Більше того, коли спитали, то я кажу, що в свій час Гітовчукам дав 3 магазини в оренду на викуп. О. Це не так. А щоб ви знали, бо вас не було, то Агроастра за 9 місяців заплатила 5 мільйонів 0,50. То послухайте, то ви не мені їх заплатили, ви б мали заплатити їх. Я в державу заплатив. Просто ви казали, що я не вам платив. А тепер я буду комусь платити, я не хочу, щоб їх кірували. Я навіть не знав, як називається ваше підприємство. Слухайте. Ви таке. Як бреше, понімаєте? Що на брехні? Ну як так на брехні, це побудована ваша вся діяльність. Тому я не йду ні в депутати, ні на міського голову. Нікуди я не йду. Мені запитання не треба задавати. Я фермер. Запитання сьогодні до вас. Що ви брешете? От дивіться, людина улибається, так? Значить, історія, коли людина улибається, знаєте, це скрита агресія в людини. Це скрита агресія. Значить, дивіться, людина скрита агресія. Раз. Ви в першу чергу улибаєтеся. Дайте я розкажу. Значить, в давнину, коли людину вибирали на керівну должность, і вона при цьому улибалася. Її ніколи в житті не виставляли, а казнили. Оце люди зрадники, щоб ви понімали. Вона улибається, скрита агресія, і на відповідь буде давати брехливі відповіді. Він улибався, я його не заставляв улибатися. Якщо Покріш говорить, що улибається, то виникає питання, чого ти улибаєшся? Брав в одну сім'ю педіатр, я звичився, неврологію. Скажіть, ваше закінчився умовний термін, де ви в мене їх не було. Тому що ми подивилися вашу біографію, то ваше не закінчилося. Ще немає. Секунду, а вас воно торохті, на нього кримінальна справа відкрита. Слухайте, ви ще не маєте права балотуватися, бо ми підняли вашу справу, де ви катували людей і. Почекайте, люди добрі. Одну хвилиночку, дайте я задам вам запитання. Я вам скажу, хто це. Хто це? Це знаєте хто? Це герой. Він в АТО відвоював 2 роки. Він приєднався до Німірова, не давав закрити школу. Качур його вигнав з роботи і закрив школу. Стрільчинець! Одну хвилиночку! Віктор Миколаївич, я вам хочу задати дуже-дуже одне питання. Вчора були збори Воробівці, і ви просто збрехали всім людям, що побудував я, що побудували ви. То я можу сказати, що я в Стрільцях побудував і зупинку, і в'їзд, а ви тільки крали наші гроші. Де підсипка на асфальті? 2 кілометри асфальту в нас проложено. Опять улибається. 4 кілометри. Підсипка 50 сантиметрів. Акт виконаних робіт. Ви підписали. Микола Вікторович, ви підписали. Друге запитання. Перше. Я просто задаю запитання людям поставити до ясності. Я вас звільнив за п'янки, гулянки. Покажіть мені п'янку мою на бумазі. На бумазі, а не то, що ви заставили сільського голову, на якого я міг подати іск, і він його мені заплатив би. Ну я так не поступив. А ви тільки посміхайтесь далі. Ви подоробляйте свої роботи і повідавайте ті вкрадені гроші. Ви є злодій нашої об'єднаної територіальної громади. Я вам відповідаю за ці свої слова. У вас посмішка вже пропала. А знаєте чому? Красота! Слухайте, посміхайтесь далі! За Рудинці приїжджає бандейка з цього. Дивіться, може й бандейка! То заради таких бандейок, як я, ви і ваш синочок, і вся ваша сім'я їзде на мерседесах отих мільйонних. Катайтесь на здоров'я! То я сказав, хай міський голова поверне гроші крадені!
Крадені гроші. Крадені гроші поверніть, бо ви є злодій нашої об'єднаної територіальної громади. Злодій номер один. Ну хай розходяться, кого тут слухати, злодія чи що? Я воював за твою лисину. А ти мерседесами тут катаєшся. Ми тебе витягували з блядюгами з поля. З яким? То це хорошо, що з дівками, що не з хлопцями. Це хворі люди, це хворі люди, які приїхали. Хворі люди посміхаються з лисиною побритою. Хворі люди, які приїхали тут зірвати збори. Будь ласка, смійтеся, ви будете сміятися після виборів, я вам обіцяю. О, бачите, вже урожає. Вже урожає. Я боюся. Вже урожає, розумієте? Возьми автомат, піди в АТО і воюй. А потім будеш посміхатися.